Ассаляму алейкум, витаю, хайрлах шамлар, в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Гость нашей студии Богдан Бондаренко, политолог, эксперт по конституционному праву. Витаю вас. Добрый день. Уважаемые телезрители, вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера будут периодически выводить номера телефонов. Звоните нам бесплатно абсолютно по Вайберу, номер которого вы сейчас видите на ваших экранах, +3 8073 419 41 58. Звоните также нам по скайпу, адрес которого вы также видите, atr.tv, и задавайте интересующие вас вопросы. Ну а мы нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. На сегодня вопрос о новой международной площадке по деоккупации Крыма находится на серьезном марше. Украинская сторона уже готовит соответствующий план мер. Об этом журналистам заявил вице-премьер-министр, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Алексей Резников. По его словам, украинская сторона постоянно поднимает вопросы освобождения политических заключенных в Крыму. Но, к сожалению, для того, чтобы вообще обсуждать вопросы оккупированного Крыма, заключенных, которых там удерживают, нам нужна другая площадка, отметил Резников. Он подчеркнул, что ведется работа по подготовке плана мер по деоккупации полуострова, в том числе создание международной площадки по переговорам. Буквально вчера Министерство иностранных дел Украины передало президенту Владимиру Зеленскому концепцию международной диалоговой платформы. Об этом в своем твиттер сообщила первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар, которая сказала, что также они в министерстве разработали общую стратегию по деоккупации украинского полуострова. Далее цитата нашего ведомства. МЗС розробило стратегію деокупації Криму. Створення міжнародної діалогової платформи по Криму, яку ми ініціювали, та концепцію якої передали президенту України, має вивести питання Криму на вищий міжнародний порядок денний. Ну и сегодня, как вы слышали, Резников заявил, что вопрос деоккупации Крыма и создания международной платформы стоит на серьезном марше. Что это означает, когда мы уже сможем увидеть какую-то международную платформу по Криму? Ну, знаєте, використання якраз таких термінів стоїть на марші або рухається дуже швидко, або ми біля фінальної точки. Це те, що ніколи ніяким чином не характеризує певний результат. Тобто це характеризує те, що є процес. І коли буде завершення цього процесу, або чи буде воно взагалі, чи буде воно успішним, це питання, яке поки що відповіді немає саме по собі. Тобто, безумовно, приємним і правильним є те, що в фокусі України, власне, відповідного міністра, президента України, Офісу президента, питання Криму, воно нікуди не зникає. І якби те, що зараз відбувається спроба якимось чином все-таки зрушити його, по суті, з мертвого місця, треба констатувати факт того, що зараз знаходиться на абсолютно мертвому місці, це є позитивно. Чи вдасться це? У мене є сумніви, тому що насправді забагато різних проблем, забагато різних питань треба вирішити навіть в умовах створення цієї діалогової площадки. Тобто, якщо ми говоримо про те, що в першу чергу посадити за стіл Російську Федерацію. Треба дуже сильно задати собі питання і подумати про те, що саме може змусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів стосовно території, яку буде обговорюватися таки як українську, Крим український, а росіяни, власне, не сприймають цю ідею, тому що у них і в Конституції, і в рішенні Конституційного суду, і самим президентом неодноразово, власне, Російську Федерацію озвучувалось те питання, що це вони не готові обговорювати. Но они же провели этот плебисцит и вообще запретили уже на конституционном уровне обсуждения каких-либо вопросов по передаче земель. Так, власне, дивіться, якщо тут возникает вопрос, вообще нужна ли тогда Россия вот на этой международной платформе? З іншої сторони, якщо її немає, то означає питання в тому, а яка мета функціонування цієї платформи? Тобто, вкотре підтвердити те, що Крим є українським, власне, для цього платформа, мені здається, не потрібно створюватися. Якщо ми говоримо про те, що в межах цієї платформи вдасться запровадити якийсь механізм притягнення до відповідальності тих компаній або тих країн, які здійснюють свою господарську діяльність або будь-яким чином пов'язані з здійсненням її в Криму, тоді це буде неймовірним кроком вперед. Якщо під це підпишуться країни,
Зокрема, ну, хоча б Сполучених Штатів почати. Бо ми бачимо активність Сполучених Штатів по застосуванню санкцій до країн, зокрема Європейського Союзу, стосовно того, наприклад, якщо вони співробітничають з іранськими компаніями. Там активність неймовірна. Якщо буде хоча б приблизно така активність по Криму, і буде можливість застосувати такий механізм, як оцей діалогову площадку в подальшому, для того, щоб притягати до відповідальності, застосовувати санкції до тих компаній, які будуть порушувати режим українського Криму, це буде позитив. Ну вот, без если мы Російської говорим о Федерації. создании международного механизма усиления давления на Российскую Федерацию, тогда на такой платформе Российская Федерация, в принципе, она не нужна. За таких умов так, але треба розуміти, що це певна відповідь, але це не означає, що це діалогова платформа, коли ми розуміємо, що дві сторони конфлікту між собою займаються діалогом, там є посередники. Тобто це не той формат. Якщо буде якийсь інший, це не є погано. Просто треба розділяти. Стосовно того, що ви згадували про їх плебісцит і питання, що не може бути закріплено в Конституції, неможливе відчуження земель Російської Федерації. Насправді нас це абсолютно ніяким чином не має хвилювати в умовах, навіть якщо прийдеться, трапиться той момент, коли вдасться повернути назад півострів. Цей момент, навіть з юридичної точки зору, аргументацію, яку ми будемо готувати, ми не будемо говорити про те, що Крим виходитиме з складу Російської Федерації. Ми будемо говорити про те, що він туди не зайшов. Чому? Тому що окупація була здійснена абсолютно з порушенням норм міжнародного права. Навіть в умовах своїх внутрішніх процедур вони наламали дров під час ухвалення відповідного рішення Конституційного суду. Ми зможемо просто сказати, що абсолютно нам не треба, щоб Крим виходив зі складу РФ. Він туди просто, на нашу думку, і ми під це напишемо обґрунтування, Ну, тому що Крим, він туди Україна, не зайшов. це понятно, Ні, так. як мінімум, це перший блок, а другий навіть, все одно, це більше, розумієте, це те питання, яке не стосується геополітики, воно більше стосується права, і в цьому випадку все одно у України є вже на сьогоднішній день нормальна позиція. Тому це нам не заважає, повторюю, цей плебісцит. А стосовно того, чи вдасться це, я дуже сподіваюся, що це вдасться насправді щиро. І єдине, що я б на місці, зокрема, наших можновладців, Резніка або будь-кого іншого, обережніше робив би ці заяви. Тобто, якщо він розуміє, що вже зараз воно на марші, і на підході, то тоді так. А якщо ситуація виглядає таким чином, що ведуться консультації, але результат їх поки що не зрозуміло, коли буде, то не варто суспільство сколихувати зайвими очікуваннями, які відбудуться не Ну, найближчим тогда тут часом. вопрос, говорил ли бы тогда Резников, если бы это действительно этот вопрос не был сейчас на Отже, серьезном сподіваємося, марше? що, враховуючи це все, він, як це правильно, на серйозному марші? На серйозному марші. А давайте вот поразмышляем с вами. Какие страны и международные организации могут принимать участие в данной платформе? Ми можемо говорити те, що на сьогодні теза про те, що Крим взагалі не обговорюється на міжнародних площадках, вона є нерелевантною. Тому що він обговорювався в ПАРЕ, ми це Конечно. розуміємо, він обговорювався на самітах ООН. Тобто це відбувалося. Але те, що на сьогодні немає профільної площадки під Крим, на якому, аналог, те, що у нас для розуміння, якби Мінськ, як по Донбасу. Или нормандский формат у Або нас есть. нормандський формат. Нормандський формат і Мінськ, в принципі, достатньо важко розділяти ці процеси, але саме так. То чи буде створюватися якийсь новий механізм? Я не знаю. Судячи по тому, що говорить Резніков, вони зараз над цим працюють. Можемо побажати їм лише удачі. Мгм. Вот если продолжать тему международной платформы, вот вы сказали, что нужно серьезно подумать над тем, каким образом можно принудить Российскую Федерацию сесть за этот стол переговоров. Такие механизмы есть на сегодняшний день? Я на сьогодні їх не бачу. Просто відповідь насправді на це питання достатньо коротка. Мгм. Раскройте, почему? Тому що абсолютно немає на сьогоднішній день можливості Російську Федерацію змусити вести переговори будь-які стосовно тої території, яку вона вважає своєю. Чому? Тому що це для них підриває створює набагато більші проблеми, ніж, скажімо, навіть якщо хтось чомусь вирішить несподівано на 6-му році запроваджувати ще додаткові санкції. Тому що для них це підрив всередині. Це вже питання перестає бути виключно зовнішньої політики, а стає питання внутрішньої політики. Тому що ми пам'ятаємо, що саме 14-й рік, саме анексія Криму, дозволило внутрішньому політичному дискурсі Путіну знову піднятися вверх. Коли у нього були певні питання, рейтинг не так просідав умовно, як показувала Лівада минулого року, але все одно були проблеми економічні, політичні, вони наростали. Крим якраз і дав можливість створити
оцей образ собирателя земель, ну тільки не русських, совєтських, правильніше сказати, да? От. І це Путіну допомогло. І в 2014-му навіть частково ця тема викатувалася в 2018 році на виборах. Якщо вони зараз спробують навіть поставити просто хоча б під сумнів в якихось переговорах, вони зрозуміють, це будуть проблеми. І по-друге, у них немає необхідності цього робити. На сьогодні ніхто нічого не зробив такого, ні Україна, ні західні держави, для того, щоб його змусити це робити. Власне, тому статично ми знаходимося саме в цій точці. Давайте к следующей новости с вами перейдем. Давайте. Почти половина украинцев не доверяют президенту Владимиру Зеленскому. Такие данные опубликовал авторитетный центр Разумкова, который совместно с фондом демократической инициативы имени Илька Кучерева провели социологическое исследование. Выяснилось, что в Украине крайне негативное отношение к органам власти. Давайте посмотрим на цифры. Президенту України не довіряють 49% громадян. Верховній Раді України – 75%. Уряду України – 72%. Державному апарату, чиновникам – 78%. С чем вы связываете падение рейтингов и почему снижается кредит доверия к президенту? Ну, по-перше, є абсолютно різні питання, які задають соціологи, і вони мають абсолютно різний ефект і наслідки так само для оцінки. Перше, наприклад, може бути, чи довіряєте ви, чи не довіряєте. Друге, чи підтримуєте ви дії президента, чи не підтримуєте. Саме чи схвалюєте ви його дії. Другий, третій варіант, чи підтримуєте ви президента, і четвертий варіант, грубо кажучи, чи проголосували б ви за нього, але тут же як політично, в порівнянні з іншими політиками. Всі ці, якщо, наприклад, соціологію провести з того чи іншого питання, відповіді будуть різні. Насправді, питання довіри чи недовіри – це не лише питання політика, який є наприклад, на посаді президента України або там політичних партій, які знаходяться в парламенті. Це так само і ставлення українців до певних інституцій. Ми бачимо той самий тренд, що колегіальні органи державної влади, якими є Кабінет міністрів і парламент, вони знаходяться завжди на маргінесі суспільної підтримки або довіри. Чому? Тому що, власне, так у нас склалося. У нас президента, як одноособовому, власне, особі, яка, власне, одноособово, я перепрошую, але очолює це відомство, яке інститут президента, йому завжди довіряють більше. Януковичу, вибачте, але так і є. Порошенку, кому Зеленському, ситуація завжди одна і та сама. Певною мірою можна шукати якісь підстави в тому, що це анархія в українців і відсутність власної держави протягом тривалого часу, але це таке не зовсім питання. Чи є певне зниження рейтингу самого президента, навіть якщо не довіра, а підтримки і тому подібне? Так, безумовно, є. Тобто, якщо сравнювати з останніми рейтингами, то є, звісно. Але ми не можемо просто конкретно зараз в цьому випадку порівнювати рейтинг довіри і недовіри з рейтингом підтримки. Вони цифри будуть різні. Але все одно є певна тенденція на те, що рейтинги, зокрема, «Слуги народу» і президента, вони спадають. Це нормально? Так, абсолютно нормально. Тобто, розумієте, чи можна говорити про те, що, чесно кажучи, коли у Зеленського були рейтинги після півроку інаугурації більше такі захмарні, як вони були, це ніхто не прогнозував. Тобто можете перевірити, але там заяви багатьох експертів, соціологів, політологів, будь-кого там давали медовий місяць, 3, півроку, 7-8 місяців ніхто не давав. Те, що відбувається падіння рейтингу, це нормально, тим паче ми маємо розуміти, що воно не має такого кривої, такої карколомної, яка йде вниз просто. Цього не відбувається. Багато подій, які в державі є, абсолютно логічно пов'язують з постаттю президента. Насправді, так само соціологія, яка проведена була буквально чи вчора, чи позавчора, не можу згадати, стосувалася того, що ми, власне, чи підтримують українці, які вони фактори, та більше всього підтримують чи не підтримують. Так чи інакше, всі 4 речі, які туди потрапили, в цей рейтинг, антирейтинг і рейтинг, вони стосуються президента. Тобто антирейтинг, відкриття ринку землі і часткова легалізація грального бізнесу. Це те, що якраз було в програмі президента, і люди це не сприйняли. Хоча я особисто ці 2 легалайзи максимально підтримую. Так? А другий варіант – це те, що підтримують українці. Це той режим перемир'я, який з нюансами, але все одно є станом на сьогодні. І друге, програму «Велике будівництво». В тому вигляді, який я перерахував 4 фактори, так чи інакше стосується президента. Хоча
велике будівництво реалізовується і Кабінетом міністрів. Перемир'я – це не тільки, це безумовно пряма компетенція президента, його відповідальність, його успіхи там, але так само є тристороння контактна група там, та і Резніков так само є. А по легалайзам, то там в основному парламент першу скрипку відігравав, хоча законопроекти, безумовно, були в ролі президента. Тому все це, якби, це, не розумієте, це така каша, яка буде ще дуже довго тривати, більше, менше. Насколько на рейтинге президента влияет парламент, слуги народа? Тут действительно многие социологи, эксперты говорят о том, что подрывает рейтинг президента как раз-таки слуги народа, парламент. Вы же видите, у нас скандал за скандалом. Вот только начали работу, уже Фокин, уже Гео Лерос, да, я не буду перечислять там все скандалы, которые там были, мне не хватит на это времени, к сожалению. Но все же, подрывает ли слуги народа рейтинги Зеленского? Не можна говорити, що ця тенденція, безумовно, вона є. Так, підривають. Так, якраз ми бачимо, що рейтинги «Слуги», вони витягуються за рахунок рейтингів особистого Зеленського. Чи впливає, наприклад, робота парламенту і оцінка? Так, впливає, тому що, власне, багато хто оцінює все, що відбувається в країні, виключно через постать президента. Мені здається, це, м'яко кажучи, навіть з точки зору балансу будь-якого гілок влади, це неправильно, але це не заважає людям так, в принципі, оцінювати. Далі, другий пункт. Стосовно рейтингів, що зараз може бути актуальне, розумієте, у нас заходить в місцеві вибори, і особливість саме цих місцевих виборів полягає в тому, що дуже сильна противізація. Тобто, якщо ми говоримо, що пропорційна виборча система, вона розкинута на громади від 10 тисяч виборців, це означає, що на них приймають участь партії. Якщо приймають участь партії, це означає, що на багатьох виборах в місцеві громади буде йти національний порядок денний. А національний порядок денний де акумулюється? Де найбільше всього? В парламенті. Відповідно, все, що буде відбуватися в парламенті, воно буде впливати в ситуацію на виборах. «Слуга народу» – це один блок. Та ми більше всього до неї звертаємо увагу, але насправді все те саме є і на інших політичних партіях. Ми зараз бачимо, наприклад, в Києві те, що відбувається, безумовно, у Кличка немає своєї партії в парламенті для того, щоб якимось чином використовувати або по ньому якось бити за рахунок цього. Але його рейтинги настільки високі, що, власне, це на сьогоднішній день, мені здається, не є ні проблемою, ні перевагою. А от інші політичні партії, наприклад, «Батьківщина», висуваючи свого кандидата Кучеренка, вони використовують, і абсолютно логічно, діяльність його в парламенті і ухвалений цього тижня один законопроект за його авторства за рахунок того, щоб показати, ось дивіться, власне, у нас є кандидат, він працює. Тому от питання того, чи не впливає вся ситуація в парламенті на те, що відбувається на виборах, так, і деякі речі позитивні, вони здатні піднімати рейтинг. Але якщо ми говоримо про скандали, які траплялися з різними політичними партіями, безумовно, власне, воно і здатне так само працювати в іншу сторону. Воно здатне і мінусувати. Давайте к следующим не менее важным международным новостям. Североатлантический альянс после инцидента с отравлением Алексея Навального, российского оппозиционера, требует от Российской Федерации раскрыть программу производства боевого вещества «Новичок». Данные необходимо предоставить в Организацию по запрещению химического оружия. Давайте послушаем цитату. Німеччина поінформувала союзників про висновки своїх фахівців щодо отруєння Олексія Навального. Всі союзники НАТО засуджують цей напад. Ми закликаємо Росію надати ОЗХО повну інформацію про програму «Новачок». Будь-яке застосування хімічної зброї демонструє повну зневагу до людських життів і є неприйнятним порушенням міжнародних норм і правил. Отравление Алексея Навального можно считать использованием химического оружия, если все данные подтвердятся. Такое резкое заявление сделала Организация запрета химического оружия. Далее их цитата. Відповідно до Конвенції про заборону хімічної зброї, будь-яке отруєння людини за допомогою нервово-паралітичного агента вважається застосуванням хімічної зброї. Таке твердження викликає серйозну заклопотаність. Держави-учасниці Конвенції про заборону хімічної зброї вважають застосування хімічної зброї будь-ким за будь-яких обставин ганебним і тим, яке повністю суперечить міжнародним правовим нормам. Журналист, диссидент Александр Подробинник с нами сейчас на прямой связи. Александр, здравствуйте. Добрый день. Да, только что вы услышали
до Североатлантического альянса. Далее услышали цитату, резкое заявление Организации запрета химического оружия. Вообще, как вам видится эта ситуация с отравлением Алексея Навального? Ну, мне представляется, что отравление Алексея Навального — это акт террора со стороны государства, который хочет навести ужас на сторонников, на людей, которые критикуют режим. Я думаю, что вопрос жизни и смерти Алексея Навального для них вторичен. И, может быть, даже вовсе не существенен. Им важно именно навести ужас на людей и показать свою криминальную решимость, отстаивать свое вечное нахождение у власти. А что касается заявления западных лидеров со стороны НАТО, то, вы знаете, мне представляется такая картина, что вот вы, скажем, идете по улице, да, к вам подходит хулиган, бьет кулаком в лицо, а люди, которые стоят рядом, говорят: ой, ну как это нехорошо, вы должны отдавать отчет в своих действиях, вы не должны распускать руки, и давайте поговорим об этом так более ответственно, мы возмущены. Вот примерно такая ситуация складывается и в отношениях Запада с Кремлем. Мгм. Как вы считаете, это личное поручение Путина отравить Навального? Я абсолютно убежден, что есть вполне определенный список лиц, которые относятся, ну, если можно так выразиться, к номенклатуре Путина. Никто не посмеет тронуть Навального, так же, как не посмел бы тронуть Немцова и ряд других известных людей без санкций Путина. Не знаю, было ли это его прямое указание или косвенное, были письменный приказ или был устный, но безусловно, что ответственность за это лежит на нем. Скажите, а зачем? Какой и кому месседж пытается послать Путин вот этим своим действием? Это абсолютно ясный месседж, абсолютно ясное указание на то, что люди, которые критикуют режим и проявляют активность, выходящую за рамки дозволенного режимом, будут подвергаться не только судебным репрессиям, но и внесудебным, вплоть до внесудебных казней. Это акт террора, это попытка запугать общество. Мгм. Что вы думаете, чем закончится эта вся ситуация? А вот ФРГ вчера еще заявили, да, что веществе, которым отравили, вот вещество, которым отравили Алексея Навального, это входит в группу из новичка, да, и уже есть такой международный резонанс. В Европейском Союзе призывают наказать Российскую Федерацию. Американцы говорят в Германии, что нужно останавливать строительство Северного потока-2 из-за отравления Алексея Навального. Чем это все закончится? Будут ли предприняты какие-то меры по отношению к Российской Федерации в виде санкционного давления, может быть? Какие-то меры, безусловно, будут предприниматься, и то, что делаются такие заявления, это хорошо, и меры, которые будут предприниматься, это тоже хорошо, но я убежден, что все они будут недостаточны. В конце концов, это мыльный пузырь, который сдуется через некоторое время, и западные лидеры будут снова приезжать, пожимать Путину руку, договариваться о новом взаимодействии в сфере экономики, в самых разных сферах. Это политика, она не ведет к решению проблем, она ведет к тому, чтобы западные лидеры, как, впрочем, и наши, показали обществу то, чем они живут, как они выглядят. Вот они хотят выглядеть такими. Вот сейчас западные лидеры хотят выглядеть жесткими такими политиками, которые полны решимости остановить Путина. Но я думаю, что на самом деле ничего в этом направлении Путинова сделано не будет. Ну а до каких пор это будет продолжаться? Что еще должен сделать Путин, чтобы европейские страны, западные партнеры предприняли более какие-то радикальные меры? Потому что это же не первый случай, и я думаю, что далеко не последний. То же самое, если говорить о новичке, было со Скрипалями, и потом как-то эту тему, как-то она исчезла из повестки дня. Вот сейчас история с Навальным, и вы опять же скептически относитесь, да, по отношению к мерам. Что еще должен сделать Путин? Гульсум, вы знаете, надо брать шире и посмотреть историю последних 100 лет взаимодействия Запада с Россией, с Советским Союзом, с Россией. Таких случаев было колоссальное множество. И в сталинские годы, и в послесталинские, и в брежневские, и в андроповские, и в новой России. И всегда реакция была на словах, вербальная реакция была возмущение,
Запад демонстрировал свое возмущение, а на практике это не кончалось ничем. Я полагаю, что у западных лидеров не хватает решимости противостоять вот этому террору, который организует Кремль и в отношении собственного народа, и в отношении других стран. Мы видим полно таких случаев. Украина один из самых последних. Такой решимости противостоять нету, к сожалению. Я не знаю, может быть, придут какие-то лидеры с более ясным пониманием того, что надо делать с человеком на пустынной улице, который бьет прохожего кулаком в лицо. Может быть, надо взять его за руку и остановить. Но пока я вот думаю, что на Запад для этого не созрел. Ну а внутри России это может породить какие-то массовые протесты, если выздоровеет Навальный, да, вот он приедет, что будет дальше? Это не исключено. Вообще судьба массовых протестов, она непредсказуемая. Трудно угадать, когда он будет, по какому поводу. Будет ли это по поводу Навального или по какому-либо другому поводу. Но это, я думаю, единственная по-настоящему верная надежда может быть только на то, что наше общество в какой-то момент почувствует себя настолько униженным, настолько оскорбленным кремлевской политикой, что оно возмутится, выйдет на улицы и будет более решительно, чем, скажем, сейчас ведет себя протестное общество в Беларуси. Может быть, так же, как в Украине. Ну вот вы затронули тему Беларуси. Хотела с вами еще обсудить. Вчера Беларусь посетил премьер-министр Российской Федерации Мишустин, который встретился с Лукашенко. И Лукашенко на встрече с ним сказал, что отравление Навального – это все фальсификация. Вот мы перехватили там какие-то разговоры между Берлином и Варшавой. Это все делается для того, чтобы внести какую-то смуту в отношения между Белоруссией и Кремлем. А вам как это все видится? Зачем? Что это вообще было? Мне это видится как такой современный политический анекдот. Ну, понятно, что Лукашенко пытается сделать приятное Кремлю, приятное Путину, сказать что-нибудь такое, что им должно было бы понравиться. Но он по своему уровню колхозник, и интеллектуальный уровень его вот примерно такой же. Да? Он, может быть, хорошо бы пахал, но он плохо занимается политикой. Ну и, знаете, вот это его заявление, оно из разряда тех, когда он говорил о том, что с коронавирусом можно справиться с помощью трактора, бани и хоккея, по-моему, да, вот в таком роде. Ну, это его уровень. Я не знаю, по-моему, над ним больше смеются, чем воспринимают серьезно. Но, во всяком случае, в Беларуси над ним довольно долго потешались, а сейчас он стал для них просто нестерпим. Я белорусов очень хорошо понимаю. Что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Беларуси? Можно ли это назвать национальной революцией? Это, безусловно, по своим масштабам и по задачам это революция, но, к сожалению, у людей не существует достаточно ясного понимания, что меры против такого режима, какой существует сегодня в Беларуси, должны быть адекватными. И просто стояние на площади, просто выход на мирные протесты ситуацию не решает. Ну вот представьте себе, что во времена Третьего рейха люди бы вышли на улицу и потребовали бы отставки Гитлера, да, с поста рейхсканцлера. Ну, это можно сделать, да, ну что, это можно рассчитывать на какой-то успех, можно считать это адекватной мерой? Я думаю, нет. И в ситуации с Лукашенко, и я думаю, что ситуация с Путиным, ситуация примерно такая же. Призывать их к диалогу, к решению проблем, это абсолютно бессмысленно. Они не заинтересованы в диалоге, они не заинтересованы в решении проблем. Их вполне устраивает та ситуация, которая есть сегодня. Единственное, чего они боятся, это они боятся, что людей выйдет много, у них появится решимость, и они остановят эту власть явочным путем. А как вы Вот считаете, этого людям Лукашенко просто надоел? Вот когда разговариваешь с экспертами, людьми говорят, да, Беларусь, хорошая страна, хорошая медицина, уровень здравоохранения хороший, экология чистая, там работающие предприятия, хорошие белорусские продукты и так далее. Тогда что, людям просто надоел Лукашенко? Чего они требуют, по-вашему? Вы понимаете, Лукашенко в качестве президента является оскорблением для белорусов.
Но не может человек с таким IQ, такой речью, с такими пещерными представлениями о том, что такое государственная жизнь и политика внутренняя и международная, ну не может такой человек представлять государство. Вы знаете, это выглядит почти так же позорно, как генеральный секретарь Леонид Брежнев, шамкающий, с трудом связывающий два слова, выступавший в качестве представителя такой огромной страны, конгломерата стран, как Советский Союз. Это выглядит оскорбительно для людей. И дело не в уровне жизни, не в экономике, не в здравоохранении, не в достижениях, которые, может быть, есть, может быть, нет. Мне трудно судить об этом. Но люди оскорблены тем, что их представляет такая личность, как Лукашенко, и тем, что им не дают возможности высказать это вслух хотя бы мирным способом на площадях и улицах городов. Что будет делать Путин? Будет ли он спасать Лукашенко? Путин наверняка действует по разным сценариям, в которые входят и спасение Лукашенко, и продвижение и влияние на оппозицию, и увеличение пророссийской составляющей в оппозиции. И мы видим, что это, в общем, по-видимому, ему в какой-то мере удается, ну, в той мере, в которой мы вчера узнали о том, что лидеры Координационного совета ищут контактов с российским послом и хотят вести с ним диалог. Я думаю, что ситуация довольно сложная, и у Путина много сценариев, самых разных. Иногда они могут друг другу противоречить, но тем не менее, я думаю, они все разрабатываются. Но в настоящий момент наиболее вероятно, что он все-таки будет прямо будет поддерживать Лукашенко, потому что всякая возможность для того, чтобы сместить Лукашенко и установить новый режим, для него выглядит, я думаю, очень печально, потому что он проецирует эту ситуацию на себя и представляет о том, что он может оказаться на месте Лукашенко. Я думаю, что он не захотел бы такого варианта развития событий. И об этом свидетельствует то, что готовится полицейский резерв туда, и участившиеся контакты между силовиками и ФСБ с своими белорусскими коллегами, и последний визит премьер-министра Мишустина туда. Все говорит о том, что они будут поддерживать Лукашенко всеми силами, в том числе и, вероятно, военной. Спасибо вам большое. Александр Подробинник, журналист-диссидент, был с нами на прямой связи. В Европейской комиссии заявили, что вопрос санкций Европейского Союза в деле отравления российского оппозиционера Алексея Навального может быть рассмотрено только после проведения расследования и установления виновных в нападении на политика. Далее цитата. На цьому етапі немає розслідування, яке б вказало, хто відповідальний. Ми у ЄС були дуже чіткими у своїй реакції. Ми хочемо побачити, як відповідальні притягнуті до відповідальності. Але для цього має бути розпочате розслідування і повинні бути результати. Цього ще немає, тому наразі складно говорити про покарання. Также об отравлении Алексея Навального высказался и премьер-министр Польши Матеуш Моровецкий. Он назвал Россию враждебным режимом. Далее его цитата. Грузія 2008, Крим і Донбас 2014 року, MH17, Солсбері 2018, Берлін 2019, Навальний 2020. Скільки тривожних дзвінків нам потрібно, щоб нарешті зрозуміти, що ми маємо справу з ворожим режимом. Діалог, партнерство, компроміс – це чужі їм слова. Пора робити висновки. Ну и сегодня Европейский Союз призвал к совместному международному ответу на отравление российского оппозиционера Алексея Навального. Об этом говорится в заявлении высокого представителя от имени ЕС. В ЕС подчеркнули, что применение химического оружия абсолютно неприемлемо ни при каких обстоятельствах. Это серьезное нарушение международного права и международных стандартов в области прав человека. Европейский Союз призывает к совместному международному реагированию и оставляет за собой право принимать соответствующие действия, в том числе ограничительные меры. Насколько вероятно введение новых санкций в отношении Российской Федерации со стороны западных держав из-за отравления Навального? Ну, мені здається, поки що з тих навіть позицій, які були озвучені, найбільш та, яка є реальною, це те, що вони збираються провести розслідування і потім вже застосовувати, можливо, санкції. Якщо розслідування буде більш-менш успішним, вони, скоріш за все, застосують санкції до персональні, власне, до тих осіб, які будуть причетні до здійснення цього злочину, якщо він був. Та? Ну, власне, я
схиляюсь до тої думки, що власне отруєння було, але поки що впевненим бути неможливо. Тому, якщо дійсно це відбудеться, персональні санкції, я думаю, будуть застосовані. Це якраз той варіант, коли Європейський Союз зможе чітко зберегти обличчя, да, скажуть, ось ми застосували персональні санкції, навіть якщо до цього будуть причетні, скажімо так, представники якихось силових відомств, ну ось, власне, ми це зробили. Якщо, чи питання, яке нас цікаве, да, чи будуть ці санкції такими, які стосуватимуться держави, чи визнають вони це те, що, власне, це була операція на рівні державному, яка лише, скажімо так, використовувала силовиків або інших осіб як інструменти для цього, то якщо це до цього дійде, то, скажу, я буду дуже сильно здивований. Це означатиме те, що абсолютно інакше буде в той момент розвиватися відносини Російської Федерації і країн Європейського Союзу або Європейського Союзу як інституту в цілому. Це буде використано як привід, і, власне, секторальні якісь санкції або будь-які інші можуть бути застосовані. Причому, повторюсь, я дуже сильно сумніваюся, що до цього дійде. Тому що зараз характер відносин Європейського Союзу з Російською Федерацією, його не можна назвати дуже жорстким. Так, ми почули заяву прем'єр-міністра Польщі, так, ми знаємо заяви країн Балтії, ми знаємо, що інші такі позиції, але в цілому взаємовідносини є достатньо, скажімо так, позитивні і нейтральні. Чому? Тому що одночасно з цим країни Європейського Союзу є проблема, яка називається Сполучені Штати Америки, які, по суті, з приходом пана Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки почали абсолютно іншу політику. Цього поняття як колективний захід, та він на сьогоднішній день вже зломаний. Ми бачимо велику кількість протиріч між країнами Європейського Союзу і Сполученими Штатами. Відповідно, той формат, який широко застосовували після Другої світової війни, який полягав в тому, що ось ми собі існуємо, а якщо у нас є якісь дуже серйозні проблеми, то ми йдемо в спеці США, і ви не можете до нас так дуже сильно якимось чином задиратися, тому що у нас є Штати. Сьогоднішній день всі розуміють, що цього немає. Відповідно, в тому світі, в якому ми знаходимося, не біполярному ні в якому разі, але з присутністю сильних центрів в Китаї, Сполучених Штатах і в плані окремому військовому Російської Федерації, то зрозумілим є на сьогоднішній день тяжіння окремих країн Європейського Союзу до РФ. Чи буде в цьому випадку, тепер питання, да, чи буде в цьому випадку справа Навального такою, яка змінить, власне, цей рух, і чи не буде вона настільки критичною? У мене однозначної відповіді точно немає, але я схиляюсь до того, що навряд чи це відбудеться. Навіть ті приклади, які зараз часто застосовувалися стосовно сильних взаємовідносин Німеччини і Російської Федерації, зокрема в контексті будівництва Північного потоку-2, але насправді це не є найважливішим, тому що найважливішим є першопричина. Першопричина – це кількість німців, які пов'язані, які залучені в економічні відносини, в тому плані, що економічні відносини, які залежать від російських грошей. Тобто економіка Німеччини, вона перенасичена російськими коштами. І у зв'язку з цим є тісний взаємозв'язок. Насправді тут просто ще простежуються інші проблеми. Це проблеми внутрішніх зв'язків в Європейському Союзі. Зокрема, бажання Німеччини позиціонувати себе лідером, тому що ми бачимо навіть у поляків. Поляки зараз вийшли на прямий контакт вже тривалий час з Сполученими Штатами, і багатьом країнам, як Франції, Німеччині, це не сильно подобається. Німеччина себе намагається поставити як центральною країною в Європейському Союзі, зокрема з боку енергетичного. Вони хочуть вирішувати і сидіти на трубі, включати кранік або виключати кранік для інших країн Європейського Союзу. Тому, власне, тут величезна кількість питань саме економічного плану, які зав'язуються на ці процеси. Але відповідати прийдеться. І щоб не вдарити, скажімо так, обличчям грязюку, якісь індивідуальні санкції, можливо, будуть застосовані. Але перед цим нас чекає тривалий процес розслідувань, встановлень, обміну нотами, отримання пояснень від Російської Федерації, багатьох заяв відповідних міжнародних організацій. І, власне, я не думаю, що ми про це забудемо, але тут багато що буде залежати від того, чи виживе Навальний, в якому стані виживе, і потім подальшому його активність. Будем следить за событиями. Вот мы говорили про Беларусь. Давайте продолжим эту тему. Министр обороны Беларуси Виктор Хренин считает, что руководство Украины подогревает деструктивные силы для смены власти в стране. Кроме Украины, к этому якобы причастны Польша, Литва и Чехия. Об этом он заявил на заседании Совета министров обороны стран-участниц СНГ, передает Минобороны Беларуси. Давайте послушаем его цитату.
Різні деструктивні сили, що підігріваються керівництвом таких держав, як Польща, Литва, Чехія та Україна, вдавалися до спроб неконституційної зміни влади. Ми змушені виробляти відповідні заходи військового характеру, що і було продемонстровано нами в ході планових заходів бойової підготовки, які проведені в безпосередній близькості біля кордонів з НАТО в серпні цього року. А вот наш министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что Украина готова идти на жесткие шаги в случае недружественных действий Беларуси. Давайте его послушаем. Я викликав посла, аби ретельно проаналізувати перспективи відносин із Білоруссю в новій реальності, внести конкретні пропозиції керівництву держави, як далі будувати відносини з державою-сусідом у коротко- і середньостроковій перспективі. Не виключаю, що він повернеться до Мінська. Та якщо недружні дії Білорусі продовжуватимуться і ризики зростатимуть, ми готові йти на жорсткі кроки, навіть далі, ніж виклик посла на консультації. С нами сейчас на прямой связи эксперт Украинского института будущего Илья Куса. Давайте его поприветствуем. Илья, здравствуйте. Здравствуйте. Складывается такое впечатление, что Лукашенко и Кремль, используют эту тему белорусских протестов против Украины. А вам как представляется? Ну да, конечно, использует. Но, в принципе, он сейчас пускает в ход совершенно разные, любые методы, которые позволяют ему либо повысить свою легитимность, либо там остаться при власти так или иначе. То есть, в принципе, здесь ничего как бы нового нет. Он и раньше играл на этих темах, просто сейчас с удвоенной силой в связи с тем, что его легитимность находится под вопросом. Если Российская Федерация поглощает Беларусь, причем не военным там путем, а полностью политически, экономически и так далее, чем это грозит для нашей страны? Ну, если это произойдет, потому что мы, я бы так прям радикально еще не выражался, но если это произойдет, нам это грозит тем, что у нас будет очередная проблемная граница, это 4 области, которые непонятно каким образом мы будем держать, я не уверен, что у нас есть на это силы. Плюс это потенциальное еще одно государство, то есть огромная территория, на которой возможно развертывание военно-политической инфраструктуры России. Тоже очень мало здесь чего приятного, тем более, что этот фланг, опять же, под вопросом, учитывая, что у нас каких-то разговоров серьезных, я не помню лично о том, сможем ли мы, например, действовать на нескольких направлениях сразу. То есть у нас уже есть проблема на Востоке, Крым, тут еще может произойти не очень приятные истории с Беларусью. Плюс, конечно, усиление Российской Федерации в политическом плане в Беларуси может быть не очень приятным просто по той простой причине, что мы будем окружены. По сути, то есть здесь речь идет о геополитическом окружении. И это очень-очень серьезно и очень рискованно, учитывая ограниченные ресурсы, которые есть у государства. А какова вероятность поглощения России полностью Беларуси? Как вам видится сейчас ситуация? Удастся ли сохраниться Лукашенко на посту президента Беларуси? Что будет? Я на сегодняшний день считаю такой сценарий маловероятным, именно полное поглощение. Я не вижу пока что предпосылок, которые бы говорили о том, что Россия подтянет это. Конечно, у них есть такие планы, это их план максимум, это их идеал, который они видят, но я бы не сказал, что это 100% уже так будет. Лукашенко сам этому противился, и я не знаю, кто будет после него. И если придут люди, которые будут продолжать его политику, я не уверен, что это произойдет в рамках союзного ли государства или чего-то другого. Единственное, что я вижу, реально то, что с высокой долей вероятности произойдет, это усиление России в Беларуси. То есть усиление в плане реализация тех проектов, которые при Лукашенко были невозможны. То есть это, например, строительство новых военных баз, расширение военно-политической инфраструктуры, заход на объекты стратегического значения в энергетике и в экономике, или, например, скупка каких-то военных предприятий. То есть то, что Лукашенко не позволял делать, пока был сильным, уверенным в себе, легитимным.
президентом, потому что для него было крайне... Он же, кроме того, что зачищал национально-демократическую оппозицию, зачищал и пророссийскую. Это нужно очень хорошо помнить. И нынешние протесты, нынешняя протестная волна, и вот этот кризис, который начался в Беларуси, это же не только... здесь же очень активную роль сыграла Россия. Мы тоже должны это помнить. У нас в студии Богдан Бондаренко. У него есть несколько тез или вопросов. Ілля, добрий день, радий чути і бачити. Да, Власне, взаємно. питання таке, якщо коротко відреагувати, якщо в випадку проведення конституційної реформи і слабкості політичних партій в Білорусі, то найсильнішими політичними партіями з точки зору логістичної, методологічної будуть саме ті, які пов'язані з Російською Федерацією. І розклад того, що просто не одноособове центр впливу, або, скажімо так, напрямки того, що білоруські умовні еліти, умовні, не в нашому розумінні, в тому, якому є в Білорусі, просто будуть напряму орієнтуватися на Росію без Лукашенка. Тобто варіантів будь-яких, але багато є деяких. Але питання в чому? От Мішустін, коли їздив, наскільки відомо взагалі вам, які були напрямки розмов, чи не було, зокрема, обговорення того, що нафтопровід, який зараз, здається, Гомель-Транснефті належить, буде переходити в якусь концесію або в якісь інші форми під росіян. Тому що, наскільки я розумію, що якраз ось такі рухи є найбільш цікавими. Стратегічна, зокрема, енергетична інфраструктура, це і є, в принципі, вже повний контроль над Білоруссю. Чи обговорювалося це Мішустіним чи ні? Тому що ми не знаємо, насправді, що там було. В мене не більше інформації, ніж у вас, насправді. Тобто, щодо цих об'єктів, конкретно я інформації щодо того, що там обговорювалася концесія тут якийсь проект, цього не було, зрозуміло. Але коли я казав про те, що росіяни дуже хочуть зайти в об'єкти стратегічної інфраструктури в Білорусі, те, куди Лукашенко їх не пускав, це якраз стосується в першу чергу енергетики. І це в першу чергу та сфера, від якої ми залежимо, тому що ми імпортуємо нафтопродукти з Білорусі. І тому для нас це є дуже важливим. Я погоджуся, тут якраз проблема в тому, не проблема в тому, що там Росія, там ожаг поглине Білорусь, щоб під цим не малося. А питання в тому, що при будь-якому сценарії, навіть мінімальному, який розігрує Росія, а вона грає в кілька сценаріїв, тобто не в один, вона в будь-якому разі посилюється. Тобто для нас дуже багато негативних сценаріїв. І саме тому, в тому числі тому, що всі опозиційні кандидати так чи інакше пов'язані з Росією, в першу чергу. Тому що дуже наївно вважати, що навіть там опозиціонери, які балотувалися, наприклад, там Світлана Тихановська, її кампанія, вона аж взагалі жодним чином не пов'язана з росіянами. Там були в тому числі гроші Москви, їх підтримували і медійно розкачували цю ситуацію під неї. Там вона може бути не пов'язана з Росією, але, наприклад, її дуже часто використовували якраз під розкачку. Тому тут якраз проблема в тому, що зараз через те, що Лукашенко послаблений, йому можуть нав'язати певні речі, які посилять росіян. Або якщо він піде, наприклад, такий сценарій, і прийде фігура більш слабка, не така сильна, як Лукашенко, буде те саме. Тому у нас для України якраз складається не дуже добра ситуація, тому що будь-який сценарій, він так чи інакше веде до посилення Російської Федерації. І тут нам потрібно реально над цим дуже серйозно замислитися. Спасибо вам большое. Дуже дякую вам. Илья Куса, эксперт Украинского института будущего, был с нами на прямой связи. Продолжая тему Беларуси, на самом деле бывало же не раз такое, что накануне или сразу после выборов в Беларуси были массовые протесты. Было в 2010 году то же самое. В 2011. Да, в 2011 году то же самое, когда были массовые протесты, задерживали активистов. Если не ошибаюсь, тогда задерживали даже журналистку Хартии 97 Наталью Радину, которая с нами связывалась и об этом тоже рассказывала. Чем отличается сейчас ситуация? И к чему могут привести как раз-таки вот эти массовые протесты? Давайте коротка відповідь і довга. Коротка, я не знаю, до чого вони можуть привести до кінця. Тому що ситуація динамічна, вона розвивається так, як розвивається, може качнутися в будь-яку сторону. Але є одна вже проблема для Лукашенка, яка вже незворотня. Республіка Білорусь, в тому вигляді, в якому вона існує зараз, це характеристика, називається квазіавторитарна модель правління, яка є за своєю суттю авторитарною, яка передбачає
абсолютно жорсткі вертикалі взаємовідносин, які замикаються напряму на Лукашенка, але при цьому використовує такі демократичні атрибути, як вибори, якісь політичні партії. В Білорусі є там близько 15 партій, якісь навіть громадські організації певні є. Тобто це існує. І це от якраз оцей атрибут демократії. І мета цього атрибуту, його існування, полягає в тому, щоб коли, якщо простішою мовою сказати, якби ми з вами були вдвох білоруси і сиділи на кухні, і, власне, ви були б орієнтовані опозиційно і розповідали мені, який поганий Лукашенко, я б вам казав, є нюанси, але подивіться, його підтримали 80%, 70%, 60% тощо. Тепер цей аргумент не працює. Ці атрибути, вибори, якісь там всі інші, вони зламані. Вони перестали виконувати той фон, який вони виконували. Цей аргумент вже не спрацює. Відповідно, підрив легітимності Лукашенка навіть в умовах очах його прибічників, він є. І, відповідно, такі, якщо цитувати Шульман, то, власне, авторитарні режими, вони змінюються не після виборів, а внаслідок виборів. Тобто внаслідок цих процесів, які вже відбулися, цього підриву цих атрибутів, вони змінюються. І ось це найбільша проблема Лукашенка, тому якщо хтось питає, чи залишиться Лукашенко при владі, при тій владі, яка у нього була до виборів, ні, він при ній не залишиться. Він не Но ему залишиться при ній придется через провести рік. конституционную реформу? Це лише один із форматів, насправді, на який він, якщо буде відвертим, не так вже і проти. Якщо уважно слухати його послання до білорусів, яке відбувалося за декілька днів до виборів, його однією з тез було наступне, що не можна дозволити нікому іншому прийти на ті повноваження, на ту вертикаль, яку він сам для себе вибудував. І в цьому насправді є логіка. Не можна, щоб хтось, або обіз'яна з гранатою, або якийсь проросійський, або пронатівський, пропольський, немає значення, або якийсь інший кандидат, прийшов на ту серйозну вертикаль, яку він сам вибудував. Тому що, скоріш за все, по-перше, вона зламається, бо вона не наділена цією функцією антихрупкості, вона занадто жорстка. А по-друге, це буде дуже ризиковано. Тому провести реформу, в якій він би став умовним прем'єр-міністром, якщо такий вже дуже такий качок до парламентської сторони, то він би цього хотів. Але це можна було раніше зробити. Будь-яка гра, вона прекрасна тим, що з нею треба вміти вийти вчасно. А він цього не зрозумів. І ті відсотки, які він собі намалював, 80, це якраз показник того. Якби він намалював 55, йому б ніхто нічого не сказав. Тому це приблизно відповідь на ваше питання. А стосовно того, що говорили з паном Кусою, проблема України, з самого початку, розумієте, коли я говорив, що для нас ситуація, якби не розвернулася, вона буде поганою, а, власне, я не знаю, скільки списів мені прийшлося виняти зі своєї спини в цей момент, тому що всі говорили про те, що як це так, як ви так говорите, треба підтримувати опозицію або налаштований народ. Тобто ми ж маємо розділяти підтримка громадянського суспільства в Білорусі, яке зараз виникає і яке реалізовує своє право на повстання, це одне питання. Ми, безумовно, маємо підтримувати ці демократичні прагнення. Але наслідок будь-який цих демократичних прагнень, як послаблення Лукашенка, це створює для нас проблеми не на рівні розуміння нами громадянського суспільства в Білорусі, а на рівні держав і геополітики. І для нас це погані наслідки не тільки тому, що Росія там занадто сильна, а тому, що в першу чергу навіть не те, що ми там занадто слабкі. Ми не можемо до кінця сформулювати свої інтереси в Білорусі. Я закінчу швидко. Коли все це починалося, пам'ятаєте, переговори Лукашенка з Путіним, все інше, це ж почалося з налогового маневру. А налоговий маневр, який був здійснений в контексті експорту нафтопродуктів до Білорусі, на чому вони мають свою маржу і продають нам, це те, що на нас напряму, результати цього на нас відбивалися. Коли ми розуміли, що, по суті, росіяни роблять ціну на нафту, яку продають білорусам, яку ту перероблюють і продають нам, вона стає більшою, це означає, що в кінцевому випадку ми можемо вигрізти, якщо простою мовою розуміти. Але ніхто не дьорнувся. Ніяких дій, які були відомі в публічному просторі, що Україна прийняла для того, щоб зменшити ті наслідки, які в нас могли б застосовані, жодних. Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины, фракция «Европейская солидарность» Владимира Арьева, который с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Добрый день. Вы слышали сейчас нашу дискуссию, мы разговаривали про Беларусь, и хотела у вас спросить, как у политика, у народного депутата Украины, как сегодня официальный Киев должен реагировать на то, что происходит в Беларуси? Принаймні, країна, яка сама пройшла через дві революції, яка
змусила двох президентів іти за волею народу, а точніше одного йти за волею народу, а іншого піти, то країна ця не просто не може не підтримати громадянське суспільство і людей, які проголосували за іншого президента. Як би це не було, можна політологічні теорії вибудовувати хоч 100, хоч 200, але є факт, і це вже зрозуміло, що білоруси більше Лукашенка не хочуть. Вони прагнуть змін, вони відчувають в собі національний підйом, і це видно не тільки по біло-червоно-білим прапорам, а й по тому, що вони зараз вчать свій національний гімн «Погоня». Вони його співають, це, знаєте, так, просто надзвичайно вразливі кадри, вражаючі кадри, коли вони просто з папірців, не знаючи його, але вони хочуть, вони прагнуть свободи, вони прагнуть змін, вони прагнуть стати новою країною, і за будь-яких обставин закривати очі на це не можна. І Київ, зокрема, ми сьогодні у Верховній Раді, представники кількох фракцій, вийшли на трибуну Верховної Ради і з біло-червоно-білими прапорами підтримали боротьбу білоруського народу за свої права, за волю, за демократію. Ну, а окремо я хочу сказати, що треба заборонити зараз в'їзд на територію України тим посадовим особам Білоруської Республіки, які грубо порушували права людини, знущалися над мирними протестувальниками, переслідували людей, які хочуть змін, і, власне, це було би добрим і правильним кроком демократичної країни. Якщо ми хочемо, щоб інші країни до нас ставилися не так, як ми часто критикуємо, зокрема Захід, за те, що вони свої економічні інтереси, геополітичні ставлять на перше місце, то повинні самі бути таким. Мгм. Парламентская фракция «Сегодня ваша европейская солидарность» потребовала немедленно создать временную следственную комиссию для расследования фактов причастности высших должностных лиц Украины к экстрадиции вагнеровцев из Беларуси в Российскую Федерацию. И вы сегодня предоставили документы, которые подтверждают информацию о том, что Служба безопасности Украины готовила спецоперацию по вагнеровцам. Вот расскажите нам подробнее, что это за документы, что из них следует, що із себе вони представляють? Якщо ви пам'ятаєте, після того, як в ЗМІ з'явилася інформація про те, що спецоперація вагнерів щодо вагнерівців і виманювання їх з майбутнім арештом в Україні, це, як нам казали, вище керівництво держави і керівництво деяких спецслужб, що це несенітниця, фейки. Я сьогодні представив протоколи, зокрема протоколи опису тих розмов, які вже були оприлюднені раніше в засобах масової інформації за підписом слідчого СБУ. Переписка між 5-м департаментом контррозвідки і керівником головного слідчого управління СБУ. Тобто є також документи підписані щодо підозри цим вагнерівцям, які були в Білорусі, які уникнули, скажімо так, екстрадиції в Україну або вивезення в Україну. Підозра підписана слідчим СБУ і прокурором Офісу Генерального прокурора. Копії квитків на 25 липня, які були куплені для вагнерівців, і вони на цей рейс не сіли саме через те, що за нашою інформацією, і вона скоро буде, це все остаточно доведено, що в Офісі президента України наказали зупинити спецоперацію. За кілька днів КГБ Білорусі арештувало вагнерівців, і таким чином вони уникнули перевезення фактично там по
певним, як описували, мали посадити літак в Україні, перевезення в Україну. Отже, влада нам брехала. Отже, влада має що приховувати. І тому ми вимагаємо слідчу комісію, тимчасову слідчу комісію в Верховній Раді України, щоб ми зрозуміли, що саме влада приховує. А я знаю, що ті офіцери, ті оперативні працівники, чию роботу Банкова злила в унітаз, готові приходити, свідчити і давати докази того, що державна зрада відбулася в головному кабінеті України. Но это можно назвать, по-вашему, госизменой? Я вважаю, що коли це вийде, то ми всі побачимо, що це є. Але те, що спецоперація, яка розроблялася кілька років, в яку були вкладені величезні ресурси людські, і зараз люди, наші агенти, фактично були злиті, і вони можуть серйозно постраждати, то це інакше як зрадою України назвати не можна. А на Банковой отрицают эту спецоперацию. Ну вот вы сейчас говорите, что она все же была. Кто должен нести персональную ответственность за слив информации? Вот Банковая, да, это понятие растяжимое. Кто? Ми чули заяви керівництва Головного управління Міністерства оборони України, які ми теж знаємо, що було здійснено під тиском Офісу президента, повідомлення з СБУ, да й сам Єрмак називав все це фейком. Если ТСК, Временная следственная комиссия, будет создана, будет ли она эффективной? Обов'язково, тому що вона наділена повноваженнями, і народні депутати, які мають доступ до державної таємниці, можуть викликати і під присягою заслуховувати свідчення осіб, які безпосередньо брали участь в розробці цієї операції. Вони готові свідчити. Спасибо большое. Дуже дякую вам. Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв був з нами на прямому зв'язку. У нас вот буквально несколько минут до завершения нашего эфира. Ваше видение относительно спецоперации по вагнеровцам. Была ли такая спецоперация, не была ли? Как на это все смотрите? У мене немає якоїсь зрозумілої чи чіткої позиції з цього приводу, тому що, тут, розумієте, настільки тонкі матерії обговорюються, в яких я точно не є спеціалістом для того, щоб зрозуміти зробити якісь висновки. Але стосовно того, що відбувалося в медійному просторі після заяв Бутусова і тем, яким чином реагувала і, зокрема, Російська Федерація, Офіс президента, мене, якби людина, яка трохи більше збирається саме в медійній площині, от більше зацікавило те, звідки почалося, власне, інформування про оцю, начебто, спецоперацію. Ми не знаємо, була чи не була, та саме російське походження. І того, що, розумієте, потім, після того, як ми це всю дискусію себе закрутили, вийшов Путін на якесь інтерв'ю з російським журналістом і визнав де-факто, що ця операція була, що це українські і американські спецслужби спільно виступили проти Да, РФ. тут ще без американського сліду не обошлось. А це, зрозуміло, це був посил для його, власне, внутрішнього споживача. Але я щось не пам'ятаю, щоб президент Російської Федерації визнавав промахи своїх, причому розуміємо, що група Вагнера, або військово-приватна компанія, вона не є офіційно Російською Федерацією, вона навіть юридично там проблеми, як вона зареєстрована, але вони по факту свої для росіян. Коли він одразу виходить і визнає, така операція була, от наш так кинули, через декілька днів, була така проблема, то ось це мене ще більше здивувало і наштовхнуло на думку, що слухайте, я не розумію тоді, власне, для чого він робить такі висловлювання. Ось це мене якраз і збентежило всі ці проблеми. Тому я дуже скептично ставлюся до інформації того, що ця спецоперація була і саме в такому вигляді. Але
точно сказати абсолютно не можу. Тому що це люди мають відповідати абсолютно іншого, да, спеціальності, Безусловно. абсолютно іншого рівня. Спасибо вам большое. Дуже Взаимно. дякую вам. Эксперт по конституционному праву, политолог Богдан Бондаренко был гостем нашей студии. Но я с вами не прощаюсь. Буквально на несколько минут мы прерываемся. А далее в нашей студии будет народный депутат Украины с фракции «Европейская солидарность» и заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз. Не пропустите, Коршкенч.